На адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом будують повноцінний міждержавний кордон. У цьому впевнений колишній перший заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим Ізет Гданов. На своїй сторінці у Фейсбук він оприлюднив відео капітальних робіт, які зараз проводять на КПВВ «Чонгар». Окрім того, за інформацією Ізета Гданова, окупанти на захопленій території активно готують русло Північно-Кримського каналу. І все виглядає ніби для подачі води. Північно-Кримський канал, нагадаю, до перекриття у 2014-му забезпечував 85% потреб Криму у прісній воді. Гданов також зазначив, що в окупованому Криму ремонтують залізничне полотно, яке пов'язує АРК із материком. Ще одним фактом, який викликає занепокоєння, є те, що готується до запуску Кутаранська дамба – насосна станція, яка забезпечувала ропою заводи хімічної промисловості у Криму. Її зупинили у 2018-му. Будується капітальний кордон, міждержавний кордон, тому в цьому є небезпека. Небезпека в тому, що може питання Крима відкладатися на якийсь там час, і не треба порівнювати нашу адміністративну межу, наш контрольний пункт з контрольним пунктів окупантів, тому що вони навмисно демонструють, що це не завжди, вони там збудували такий, знаєте, кордон, фактично вони там зробили, а ми, для нас це адміністративна межа, це дорога в Крим. Агресія Російської Федерації почалася у 2014 році саме з питання захвату Кримського півострова. Тому на будь-яких майданчиках, на будь-яких переговорах питання Криму повинні бути. Із 20 вересня на 2 із 3 контрольно-пропускних пунктах з Кримом – Чонгар і Каланчак – розпочалося будівництво режимних зон. Там облаштовують, зокрема, сервісні центри і автовокзали. При цьому українська влада наголошує, КПВВ на адмінмежі тимчасові. Перший етап будівництва планують завершити до 15 листопада, другий – до 20 грудня. На реалізацію проекту передбачено 170 мільйонів гривень.